Чому на вулицях Мадрида з'явилися кучугури льоду та які фото королеви Таїланду поклали офіційний сайт палацу? Про це та інше у нашому огляді. Потоп у Мадриді над іспанською столицею. Пронеслася потужна злива з градом. Подекотою насипало метрові кучугури криги. Розгрібати їх містянам довелося власноруч. Комунальники не встигали. Розчищати довелося і підземку. Дощем залило кілька станцій метро. Через небезпеку рух потягів призупинили. Повідомлень про потерпілих чи руйнування не надходило. Разом з тим синоптики застерігають. Найближчими днями погода не поліпшиться. На Карибах до удару стихії лише готуються. У Пуерто-Рико запровадили надзвичайний стан. Чекають на циклон Доріан, перший цього року. За прогнозом синоптиків, до вечора вівторка він набере сили і досягне острова. Школи зачинили, місцеві мешканці запасаються харчами, питною водою, паливом і генераторами. Адже добре пам'ятають наслідки минулорічного урагану Марія. Він забрав життя 3 тисяч людей. В американському місті Дейтон сталося ДТП за участю викраденого поліцейського авто. Загинули двоє дітей, ще 10 людей постраждали. Зловмисник викрав поліцейський джип і врізався у припарковані автомобілі з пасажирами, коли тікав від правоохоронців. Сам він теж зазнав травм, нині в лікарні. У Туреччині в містечку Терме обвалився міст. Мікроавтобус і двоє перехожих впали в річку. Люди відбулися легкими травмами. У мерії міста пояснили, міст був в аварійному стані після дощів, тож його закрили. Утім, місцеві жителі все одно користувалися ним, що й призвело до аварії. Біля ніг короля і за штурвалом військового літака через такі знімки дружини таїландського монарха ліг сайт королівського палацу. Щойно ресурс оприлюднив рідкісні світлини, як переглянути їх захотіли мільйони фанатів. Такого трафіку сайт не витримав. 30-річна Сутхіда вийшла заміж за короля Раму 10 у травні цього року. Раніше вона працювала медсестрою, потім в особистій службі безпеки монарха. Скарб на суму понад 6 мільйонів доларів знайшли на фермі у британському графстві Сомерсет. Натрапило на знахідку місцеве подружжя за допомогою металошукачів. Про коштовності одразу повідомили в поліцію. З'ясувалося, що знайдені монети датуються 11 століттям. Кожна коштує від 1 до 5 тисяч фунтів. Експерти припускають, що гроші належали комусь із оточення тодішнього короля Гарольда II. До міста Буньйоль завезли іспанські скарби – 145 тонн томатів. Уже завтра вони стануть снарядами в повномасштабній битві. Стартує щорічний фестиваль «Ла Томатіна». Готують традиційні страви, влаштовують ярмарки і паради. Та головна подія – томатний бій. Ровно годину учасники гамселять один одного помідорами. Заради такої кривавої розваги до Буньйоля щороку приїздять десятки тисяч туристів. За рахунок цього населення містечка збільшується в кілька разів.